Я є дідусь Єви і ще 4 внучок. А ці 4 внучки – це доньки? Андрієві. Андрієві? В нього є 4 доньки? Так. Ух ти. А вони у Львові, в Києві? Де вони? В Києві. Всі 4? А, добре. Якого вони віку? Насправді тої інформації взагалі немає. Відкривайте якісь нові дані для нас. Вікторія, правда, ми її називаємо Вікуся, має 15, пішов вже 16 рік. А Анастасія, Насінька, має 13 років. Угу. Катерина, сама бойова дівчинка, має 11 років. Угу. І Софія, ще бойовіша, має 10, ну 9 трошечки більше. То ви дідусь 5 внучок? Так, я дідусь 5 внучок, та, і тішуся.